Шляха у нас є. Давайте будемо малювати ось. Пряма Е. Пряма Е. І вона задана в якомусь просторі. Ну, наприклад, в просторі, в звичайному тривимірному просторі. Пряма Е. В тривимірному просторі може бути своя система координат ПДСК, да? Все це може бути своє, але ми поки що ведемо мову про пряму Е. Значить, пряма Е, на якій задано ПДСК початком точці О, значить, ця точка О, вона насправді може бути відмінною від початку координат, яка є в, ну, в більш ширшому просторі. Значить, на прямій L ми задаємо початок координат і, і базис. Тобто задаємо ПДСК. Вектор є. Значить, початок координат точка О і вектор є. Так от, така пряма стає напрямленою вісю. Така пряма стає напрямленою вісю, позначається ОН. Вектор є називається ортом цієї прямої. Да? І він визначає напрямок на цій прямі. Вісь або напрямлена пряма. Так? Тепер далі. Розглядаємо точку. Візьмемо якусь точку М в просторі. І розглянемо ортогональну проекцію. Тобто це буде якась точка М-штрих, така, що пряма М-М-штрих буде ортогональна до прямої Е. Тоді точка М-штрих називається ортогональною проекцією точки М. Точка М-штрих називається ортогональною проекцією точки М. Ну, шкільного курсу геометрії відомо, що таке можна зробити і до того ж єдиним чином. Тепер далі. У нас є дві точки А і Б. Якщо це впорядкована пара точок, то вони визначають вектор. Дві точки А і Б, якщо це впорядкована пара точок, вони визначають вектор. Значить, можна що зробити? Знайти проекцію ортогонально точки А напряму L, це буде А'. І точки B напряму L, це буде точка B'. Таким чином у вас вектор AB визначає вектор А'B' на прямій L. Значить, таким чином вектор AB визначає вектор А'B' на прямій L. Аж вектор А-штрих, Б-штрих називається ортогональною складовою вектора АБ. Вектор А-штрих, Б-штрих називається ортогональною складовою вектора АБ. На вісь Е. На вісь ОЕ. На вісь ОЕ. Значить, вектор А'B' називається ортогональною складовою на вісь складовою вектора АБ на вісь ОЕ. І тепер надзвичайно важливе поняття, яке ми зараз ведемо. Це проекція вектора А. Проекція вектора А на вісь ОЕ. Проекція вектора А на вісь ОЕ. Це у нас нехай буде вектор А, це вектор А'. Значить, проекція вектора А на вісь ОЕ. Це координата
ортогональної проекції вектора в базисі, який визначений на цій прямій. Наш проекцію вектора А на вісі L називається координата складової вектора А на вісі L в базисі осі ОL. Це координата ортогональної складової вектора А в базисі осі ОL. Так, перше, є тут подвох. Що може трапити? Подивіться, що тут на малюнку не так? Що тут на малюнку не так? Ну, от, принаймні, ми бачимо, то інтуїтивно, наче то все дуже добре, але насправді не зовсім добре. А сіяно не питає? Що? А сіяно не питає? Ні, все є. З вектором що-то? Да, з вектором. Є пряма. Дивіться, ось ваша пряма. Ваша пряма L, а ось ваш вектор B. І ніхто не сказав, що вони лежать в одній площині. Вони можуть бути якими? Ці прямі можуть бути мимобіжними. Так? Але як виправити ситуацію? Але все одно ж малюнок на дошці умовно є правильно. Що ми можемо зробити? Знову ж таки, нам у нагоді стає лема під номером 3. Так? Ми можемо що зробити? Перенести оцей вектор так, щоб він лежав в одній площині з прямою. Зрозуміло, так? Да? Аж просто це треба мати на увазі. І наступне, що для розуміння поняття проекції. Значить, конкретно ось вектор А, який на ну, вектор АБ, давайте так. Він має яку проекцію? Він має проекцію додальню. Тому що ортогональна складова вектора А на вісі L, вона співнапрямлена з вектором Е. Правильно? А отже, цей коефіцієнт буде додатний. А якщо я візьму, наприклад, точка М, і тут візьму точку якусь N, і побудую вектор МН, да? То що у вас вийде? Ортогональна складова вектора М, N буде якою? Протилежно напрямленою до вектора Е. Так? Тому проекція вектора МН на вісь L буде якою? Від'ємною. Це зрозуміло, так? Тобто ось це якраз є координата ортогональної складової в базисі, який у вас заданий напрямі. Є питання з цього приводу? Немає. Хорошо, тепер поїхали властивості. Мають місце наступні властивості. Я от, може, тут розпочну писати. Наш перша властивість. Перша властивість. Якщо... А, чекайте, чекайте, стоп. Ще одне не сказав. Значить, ще одне, що нам потрібно, значить, це проекція вектора А на вектор Б. Значить, проекція вектора А на вектор Б називається проекція вектора А на вісь ОЛ. Так? На вісь, яка визначається ортом вектора Б. На вісь, яка визначається ортом вектора Б. Ну, можна скоріше написати так. Значить, більш детально це якраз от, буде властивість перша. Властивість перша. Якщо вектор Б і вісь ОЛ. А, тут такий вопрос. Да. Проекція вектора А. Що тут написано? Оце Б з нуликом. Ну, тобто вісь, точніше тут О, на вісь, яка визначається от ортом вектора Б на нуликом. Значить, якщо вектор Б співнапрямлений з вісю ОЛ, то тоді проекція вектора А на вектор на вісь ОЛ, це все одно, що проекція вектора А
на вектор B, і це все одно, що проекція вектора A на орб вектора B. Проекція вектора А на вісь, якщо вектор Б співнапрямлений з вісю Е, то проекція вектора А на вісь – це все одно, що проекція вектора А на вектор Б, і це все одно, що проекція вектора А на орд вектора Б. Це зрозуміло. Друга властивість. Проекція вектора А на вектор Б дорівнює модулю вектора А на косінус кута між векторами А і Б. Проекція вектора А на вектор Б – це модуль вектора А на косінус кута між векторами. Ну дивіться, якщо у мене є якийсь вектор Б, ось я можу, да, ось і там вирухати ось там вектор Б якийсь у вас. Він який співнапрямлений, наприклад, з вісю L, да? То ми можемо що зробити? Можемо вектор Б перенести ось сюди, да? Ось він буде ваш вектор Б. За левою 3. Тоді кут між векторами А і Б буде який? Ось. Правильно? І у вас виходить, що проекція це якраз буде довжина ось цього катету в цьому прямокутному трикутнику. Да? Зрозуміло. Так? Значить, якщо у вас трапилось би, що вектор МН буде мати на вектор Б яку, дивіться, що у вас буде. Ось у вас цей кут між вектором МН і вектором Б. І кут лежить у другій чверті, значить косинус є числом від'ємним. Да? Третя властивість. Проекція вектора А плюс Б на вектор С дорівнює проекції вектора А на вектор С плюс проекція вектора Б на вектор С. Доведення можна почитати в цих книжках, які я казав. Проекція суми двох векторів дорівнює сумі проекції. Да? Ну і аналогічна властивість для множення на скаляр, четверта властивість. Значить, проекція вектора лямбда А на вектор Б. Це є лямбда, помножена на проекцію вектора А на вектор Б. Проекція вектора. А, ну, да. Якщо в нас буде йти підряд два вектори, тобто поруч, і нам треба спроєктувати цей на цей. Ви їх переносите в одну точку і все. І все. Да. У вас є чудовий інструмент під назвою лемма номер 3. Лемма про перенесення початку вектора в будь-яку точку курсу. Просто переносити ніяких проблем немає. Так, от навіть не знаю, як, так би мовити, на камеру його вичитувати, тому що насправді далі йдуть підтвердження, які вам відомі зі школи, чи є необхідність витрачати час на те, що можна переписати з електронного конспекту. Зокрема, твердження 5. А якщо у вас є твердження 5. Ну давайте трошки витратимо часу, там скільки у нас є. Трошки можемо собі дозволити. Наше твердження 5. Наше ТК в просторі W3 задано ПДСК з початком в точці О і базисними векторами І, Ж і К. Так? Тоді для довільної точки А, з простору W3 наступні твердження є рівносильними. Перше твердження.
точка А має координати X, Y і Z. Ну, це зрозуміло, так? Друге твердження, яке? Друге твердження. Вектор ОА має координати X, Y і Z. Ну, тож, рівносильність першого, другого твердження очевидна. Да, ми про це обговорювали на початку пункту про прямокутні декартові системи координат. Так? А ще третє, що? Третє. Це також. Очевидно, що вектор ОА дорівнює Х помножити на вектор І, плюс Y помножити на вектор G, і плюс Z помножити на вектор К. Ну, це також очевидно, що воно все рівносильне. Ну і врешті-решт, четверте, що можливо у вас може викликати певне непорозуміння, але це також очевидно за означенням, що X це є проекція вектора ОА на вектор І, Y це проекція вектора ОА на вектор G, і врешті-решт Z це проекція вектора ОА на вектор К. Ну, тобто тут все є очевидно. Значить, далі, знову ж таки, я не знаю, я сподіваюся, що мене всі пробачать, оскільки ссылка на електронний конспект є, вона доступна. Значить, я ті властивості виписувати не буду, я просто обговорю. Значить, якщо у нас властивість п'ята, якщо є вектор з координатами x, y, z, вектор А, то Х це проекція вектора А. Ну, тобто те ж саме, от що ми говорили, тільки конкретно про вектор А. Не через літери, а абстрактно якийсь вектор А. Далі, шоста властивість. Два вектори рівні коли? Тоді і лише тоді, коли рівні їхні відповідні координати. Думаю, цього можна не писати. Сьома властивість. Якщо вектор А задано своїми координатами, то його довжина дорівнює чому? Сумі корню квадратному і суми квадратів його координат. Восьма властивість. Якщо вектор задається точками А і Б, які мають свої координати, то вектор АБ має які координати? Від координат кінця віднімаємо координати початку. Да? Тобто це все зрозуміло зі школи, і довжина цього вектора так само корінь квадратний з суми квадратів різниць координат. Це було 5, 6, 7, 8 властивості. От з чим ви вам точно буде, можливо, самим важко розібратися, це властивість 9. Ну, щоб ми розуміли, властивість 9. Значить, якщо у вас є прямокутна декартова система координат, так? Якщо у вас є прямокутна декартова система координат, яка задається векторами І, Ж і К, і є якийсь вектор А, то напрямок вектору А однозначно визначається кутами. Кут альфа, ось кут альфа, кут між вектором А і першим базисним вектором, вектором І, да, це кут альфа. Кут бета – це кут між вектором А і другим базисним вектором. І врешті-решт кут гамма – це кут між вектором А і третім базисним вектором. Оці кути, які утворює вектор з векторами базису, називаються напрямними кутами. Тому що вони однозначно визначають напрямок вектора А. Так? Можна що зробити? Знайти їхні косінуси. Косінус альфа дорівнює, ну якщо вектор А має координати, давайте напишемо так, якщо вектор А має координати, які ми там писали, XA, YA і ZA, то косінус альфа дорівнює XA поділити на модуль вектора А.
косинус бета дорівнює чому y а поділити на модуль вектора а. І косинус гамма дорівнює z а поділити на модуль вектора а. Ну це, знову ж таки, певним чином очевидно. Так? Ну і врешті-решт, з властивостей того, що довжина вектора а – це сума, це корінь квадратної суми квадратів координат, випливає, що сума квадратів косинусів та прямих кутів дорівнює одиниці. Аж властивість сума квадратів косинусів та прямих кутів дорівнює одиниці. Оце та властивість, яка у вас у школі, можливо, не зустрічалася. Ну, заради цікавості, наші ці косинуси називаються напрямними косинусами. Заради цікавості, в якості легкої вправи, можете знайти суму квадратів синусів, напрямних синусів. Тобто подивитися, чому будуть дорівнювати вони. Так, властивість 10. Я також з вашого дозволу писати її не буду. Значить, це якщо два вектори А і Б задані своїми координатами, то сума двох векторів – це покоординатна сума, множення вектора на скаляр – це множення кожної координати на скаляр, і властивість яка, що два вектори колінарні, тоді лише тоді, коли їхні координати пропорційні. Так, це все відомо зі школи.